На Закарпаття прибув черговий потяг із сім'ями українських рятувальників. В Ужгороді вчора зустріли 50 жінок та дітей, яких евакуювали із зони ведення бойових дій. Як повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, невдовзі вони відправляться до рекреаційної зони в Угорщині. Там закордонні партнери підготували місця тимчасового проживання. Нещодавно 151 член сімей рятувальників уже прибув до санаторних комплексів сусідньої держави. Загалом 201 людина виїхала із зони ведення бойових дій. Фахівці ДСНС виконують чимало завдань. Рятують з обстріляних будинків населення, ліквідовують пожежі, допомагають евакуюватися. Тепер, коли сім'ї у безпеці, вони продовжують беззупинно виконувати свій службовий обов'язок, наголосив Віктор Микита і подякував сусіднім державам за підтримку.